У меня все его книги полностью есть. В электронке? Нет. Я не забывал за так. Кстати, усё книга реально классная, «Чёрный лис». Хроники украинской войны 43-го року. Я знайшов цю бібліотеку і іноді заходжу сюди, ну, брати книги, щоб прочитати. Але не хвилюйтесь, всі книги повертаю на місце. Та як багато тут людей залишилося? 21 чоловік. Продовжують люди проживати, не дивлячись на постійні обстріли? Багатьом нема куди просто їхати. В один прекрасный момент, когда я решил поменять полностью свою жизнь, и так получилось. Ну, это друг сказал, вот это как Феникс скажет, ты переродился. И с той поры пошел себе позывной, и татуировка у меня такая. Лет 24 года мне, скоро 25, чем меньше месяца осталось. Феникс, тикица. Это была ракета. Неизвестно яка, но по осколкам поняли, что это ракета. Це давно было? Тижня два назад, а то и три. По селу це вже вторая ракета, що прилетіла. А перша коли була? А там на в'їзді. Ну теж десь через дня два після цього. Давайте чуть там вперед, наверное. Чуть-чуть. Сама основна моя спеціальність – це шахтер. И все уже дополнительные 7 профессий, 6 профессий связаны с ними, а 7-я, ну, автослесарь. Она трошки не связана, а так. Навчався, работал в шахте, пришел из службы, ну, контракт закінчився, пришел додому. И трошки дома посидел, и началась війна. Сейчас все поступил тоже на высшее образование. Коли почалась війна, я був не в себе в селі, бо ну, я мешкаю в городі, а прописаний ще досі в селі. І я поки добрався додому, до села, то я з міста Кривий Ріг, це поки добрався додому, це вже було 6 часу вечора, вже воєнкомат, ну, не було смислу їхати. І 25 числа, 8 годині, я поїхав в воєнкомат. Це хто вам сказав? Та ми там це ліцо замали. Всегда, всегда. Роботу розвідки. В основном вычислить, где, что и как. По работе, так как и у всех работ. Что все делают, то и я. И окопы копаем, и укрепляемся, и много чего. Каждая людина, яка тут, она выполняет свою работу. И она выполняет ее гідно, и на все 100%. Подруга из Германии привезла, подарила. Блін, Даш, наверное, крючка. Сустей. Назад? Назад. По шахте? Давай. Зараз знаходимось в бліндажу. Противник почав обстріл з градів. До цього, кстати, танчик работал. А скажіть, звідси орки, за скільки там кілометрів, як близько вони? Кілометрів 10. Відпалили. Вон тут заборчик, вон там. Было 4 прилета и только один разрыв. Беха тут работала. Перебуватись, перебуватись. Не надо перебуватись.